на сайті Шиншилка, де наша Кіті замовила ось таку шлею з повідком шкіряну, чорну. Наша Кіті зазвичай в основному сидить вдома, але на прогулянки виходить разом з нами. І тому ми придбали для неї ось такий повідок. Повідок досить м'якенький, досить зручний для нашої Кіті, підійшов нам по розміру. Ось він фіксується ось тут. І ось тут фіксується. Нашій Кіті він гарно підійшов. Також є регулювання на горловині. І ось тут також є. Така модель повідка досить зручна. Що, Кіцю, йдемо гуляти з тобою?